Громкое разоблачение на Одесской таможне. Сотрудники СБУ и Госбюро расследований задержали высокопоставленного работника ведомства, начальника отдела таможенного поста Черноморск. Спецоперация прошла в городе Спутники Одессы и попала на видео. Сообщается, что должностные лица двух постов, Одессы и Черноморск, зарабатывали на том, что поставили на поток вымогательство взяток от импортеров. Требовали взятки за ввоз товаров без дополнительного контроля и за снижение стоимости задекларированных товаров. Импортерам приходилось раскошелиться на сумму от 200 до 4 тысяч долларов. В СБУ заявили, что после сбора общей кассы фиксированный процент передавался руководству Одесской таможни. В ответ на обвинение главный таможенник области провел брифинг. Он сообщил, что обыски, на его взгляд, были незаконными, а задержание надуманным. На меня вдягнули кайданки, поклали на землю. Но я все так розумію, що це було заради гарної хайпової картинки, бо десь за 8 хвилин вони були зняті. Ніякого хабаря не було, я не затриманий, ви можете подивитися на це. Хочу ще раз наголосити, що ніякі хабарі я ніколи не отримував, але це перш за все. Дії дійсно мали місце, це були невідкладні обшуки, які відбувалися в приміщенні адмінбудівлі Одеської митниці, а також в приміщенні митного поста Чорноморський та митного поста Одеса. Під час проведення цих невідкладних слідчих дій жодному керівникові Одеської митниці не було повідомлено про підозру або його затримано після обшуку. Цікавим фактом є те, що без жодного рішення суду зламали двері, зійшли в приміщення, проводили обшуки. Як мені відомо, проводили такий обшук без ухвали слідчого судді у всіх випадках. Мотивуючи це тим, що начебто є невідкладні слідчі дії. Хоча Кримінально-процесуальний кодекс України не дає можливості проведення обшуку без ухвали слідчого судді. Питання. Навіщо проводити незаконні дії без ухвали слідчого судді? Также глава Одесской таможни заверяет, что совсем не удивлен атакой на себя и своих подчиненных. Якобы такие инциденты – это нормальная практика для высокопоставленного таможенника. Була трохи така, скажімо так, як в бойовикові, то все зроблено. Ну, мабуть, то такий певний тиск на мене, на моїх співробітників, саме через мою державницьку позицію, бо коли я пішов на конкурс, я був готовий до таких викликів. Я готовий і зараз. Розумію, що регіон певний супротив оказує мені, ну, то таке діло. Будемо працювати надалі, і я хочу показати гарною роботою, доброю роботою Одеської митниці.